Встигнути, аби жити. Дворічному Нікіті Крижному усією країною збирають гроші на укол, який коштує майже 2,5 мільйони доларів. Така сума у його батьків задля порятунку сина має бути вже до вересня. У хлопчика рідкісне смертельне захворювання – спинальна м'язова атрофія першого типу. Якщо вчасно не надати допомогу, малюк невдовзі не зможе ані рухатися, ані їсти. Якщо ж хлопчик отримає необхідні ліки, матиме шанс на повноцінне життя. Більше у сюжеті. Слабкість у ручках та ніжках батьки Нікіти почали помічати, коли йому було 3,5 місяці, розповідає батько хлопчика. Відтоді почали обстежувати, лікувати, реабілітовувати сина. Проте усі їхні старання, говорить, не зарадять генетичній хворобі, яка поступово руйнує м'язи дитини. На сьогоднішній день Нікіта не може самостійно садитися, він не може ползати. Он не может стоять, то есть он даже с трудом редко переворачивается на животик. Вот. І це заболівання далі прогресує. В Україні приблизно 270 дітей, які хворі на смертельну хворобу – спинальну м'язову атрофію, говорить директор Київського дитячого реабілітаційного центру Володимир Мартинюк. Без лікування вони не доживають до підліткового віку. Шанс на порятунок для таких хлопчиків і дівчаток – генотерапія за допомогою спеціального медпрепарату. Він дає можливість за рахунок векторної терапії, так званої, не тільки повпливати на патологічний ген і зменшити його вплив, але і поміняти цей патологічний ген на здоровий ген. Це дуже обнадійлива тактика. Такий препарат коштує понад 2 мільйони доларів. Гроші на нього батьки Нікіти разом з благодійними фондами та волонтерами збирають по всій Україні вже 9 місяців. Поки що назбирали трохи більше половини від потрібної суми. Благодійники Дніпра влаштовують ярмарки та акції, розказують про Нікіту у соцмережах, говорить волонтерка Юлія Коломоєць. Ми просимо, щоб хоча б розповсюдити інформацію в соціальних сетях, серед підписників, серед знайомих, серед друзів, колег по роботі, щоб як можна було більше людей узнало о Нікіті Крижному. Некоторі люди стесняються переводити маленькі суми, 10-20 гривень, але, наприклад, якщо там 100-200-300 чоловік цю суму переведе, це вже значительна сума. Зібрати всю суму мають встигнути до кінця серпня, адже хлопчик росте і незабаром лікувати його не зможуть. А поки що на малюка чекають в одній з американських клінік. Це єдиний шанс на здорову і щасливу життя нашого сина. Поэтому мы обращаемся ко всем и каждому. Помогите нам, пожалуйста, спасти нашего ребенка. Мы верим в то, что с помощью неравнодушных людей мы сможем собрать эту сумму и вилічить нашого сина. Реквізити, куди можна перераховувати гроші, аби допомогти Нікіті Крижному, на екрані. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».